До 130-річчя від дня народження Остапа Вишні у селі Кринки, що в Олешківському районі, презентували документальну виставку, до якої увійшли книги, світлини і речі, зібрані у його друзів та людей, які особисто знали письменника. Там побували кореспонденти Суспільного. Це те, що залишилося від музею-садибу Остапа Вишні у селі Кринки. Наталія Бондаренко пригадує, як 30 років тому музей відкривали. Ця будівля знаходиться на території військової частини А-1736. Поруч – єдиний на Херсонщині пам'ятник Остапу Вишні. Тут так було людно, багато людей. Представники влади були, саме перерізали стрічечку. Скільки тут було людей, це дуже-дуже багато. Їхали цілі делегації, автобуси стояли і зі Львова, з Полтави. Спілка письменників була. Всім було дуже цікаво подивитися, який же ж музей, який це пам'ятник і що на сьогоднішній день ми маємо. А на сьогоднішній день, ви бачите, розваля, і ми небайдужі, робоча група, яка складена при Козачелагірській сільській раді, ми не можемо осторонь стояти так, склавши руки. Ведь одна єдина вулиця в нас на Херсонщині протяжністю 15 кілометрів носить ім'я Остапа Вишні. З 2015 року, говорить Наталія Бондаренко, тривають роботи з перенесення музею Остапа Вишні в інше місце з території військової частини. Для цього вже знайшли земельну ділянку, куди мають перевезти і пам'ятник письменника. Це місце могло б потрапити до туристичних маршрутів Херсонщини, говорить жінка. По сьогоднішній день до нас їдуть поодинокі туристи. 5 чоловік вже приїжджало, буквально один товариш із Дніпропетровської області був, приїжджав, їхав по указателю. Там указателі стоять при виїзді з Тюрюпінська, будинок Остапа Вишні. І зі сторони Крима стоїть, із Радинська їхать, теж указатель, будинок Остапа Вишні. Останній раз приїжджали у 2017 році, приїжджали до нас учні на екскурсії, але ми їх тут не могли прийняти. Ми подивились на пам'ятник, розказали, що де, то попросились у Кринківській школі, там дітки підготували, там ми просто їх прийняли. У павільйоні поруч з руїною музею зробили виставку. Учні Кринківської школи читали для місцевих та військових гуморески Остапа Вишні, у яких той описав побут тодішніх жителів села. Оришка вже зовсім була до адвентистів пристала. Вже з місяць і на казані їхні ходила, і церкву забула, і лаятись перестала. І треба було й позичити Христі свою череп'яну. Ну зовсім нову новісіньку ринку, а та розбила. На виставці представлені світлини письменника. Деякі з них були знайдені випадково та презентовані вперше, говорить Наталія Ільїна. Багато часу витратили на те, щоб знайти ці фотографії у приватних архівах, продовжує жінка. Ми знаємо, що ще на даний час є люди в селі, які спілкувалися з Остапом Вишнею. Вони його бачили, вони з ним спілкувалися, очевидці. Тому нам треба зараз, не гає часу, і поки ці люди живі, їм вже по 90 років, і нам треба железо, поки гарячо. Тому слава Богу, що у нас була така знахідка, 32 артефакти ми знайшли, деякі з фотографій, вони були зовсім в занедбаному стані. Тому ми їх навіть оставили дві, щоб на показ, які вони мали первоначальний вигляд. Чим наповнити новий музей Остапа Вишні, жителі села та учасники робочої групи з відродження пам'яті вже знають, говорить Наталія Ільїна. На нове місце потрібно буде перевезти фрагменти, що лишилися від будинку садиби. На думку жінки, навколо обов'язково мають рости вишні. Олена Протопопова, Олександр Шепель. Новини на Суспільному. Херсонщина. У наступних випусках новин жителі села Кринки, які добре пам'ятають Остапа Вишню, поділяться спогадами про письменника. Виставка картин Олега Дроботського «Аеропорт» відкрилася у Херсонському палаці молоді та студентів. На експозиції представлено близько 20 картин художника, на створення яких автора надихнули світлини Сергія Лойка, розповіла організаторка виставки у Херсоні Оксана Погомій. Там побувала наша Наталія Тимофєєва.
Для чого це робиться? Щоб ми не забували, що у нас є такі кіборги, щоб ми не забували, що у нас така війна і з ким у нас війна. Ми цього треба вчити, треба нагадувати, треба казати людям, що дітям я буду дуже просити, щоб буду по школам дзвонити, щоб проводили старшокласників, розповідали їм. Це наша історія, котра була у нас на очах, і це забути просто не можна. Зараз цей Олег Драбоцький, чому він не приїхав, тому що він по контракту воює. Ігор Асауленко служив у 79-й десантно-штурмовій бригаді. На виставку прийшов із дружиною. Влітку тільки повернулися з ротації, так що? Дуже тяжко на це дивитися. Дуже тяжко і навіть якось нереально. Здається, що це не з нами все. Так, в ДАПі не був, але ж так, важкі картини, морально важкі дуже. Така подія, вона мала відбутися в нашому місті. Ми постійно намагаємося не думати, не згадувати, бо якщо постійно думати про те, що оці події всі можуть відбутися в нашому місті, то стає дуже страшно, але пам'ятати треба і згадувати, що квітучий Донбас, який до війни називали місто Троянд, що перетворився з приходом руського міру, перетворилось на руїни. Той аеропорт, який до 2012 року відбудували, шикарний аеропорт, і що його перетворив руський мір. Владислав Трубанов воював на Сході. Картини навіяли спогади. Страшне воспоминання. Страшні згадки, як це все було. Картини чудові. Багато облич на картинах. Мені навіть здаються знайомими. На відкритті виставки люди не стримували сліз. Говорили про війну та її наслідки для України. Організатори кажуть, ці картини слід побачити кожному. На даний час я вважаю, що вона взагалі цікава кожному українцю, свідомому, який вважає Україну своєю країною, який хоче, щоб вона існувала такою, як вона була до того, як її окупували і у нас заграбастили кусок Криму, кусок Донбасу. Картини розташовані на другому поверсі обласного палацу молоді та студентів. Триватиме виставка протягом місяця. Наталія Тимофієва, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон. На цьому наше було завершено. Наступні новини на Суспільному о 13:30, а ранок «Нью-Йорк Херсон» триває. До побачення.